Медінвестпромсервіс – підприємство, яке дбає про життя та здоров'я своїх численних співробітників. Кожен працівник в обов'язковому порядку проходить інструктаж у галузі безпеки та охорони праці. На підприємстві розробляються та впроваджуються заходи, спрямовані на підвищення промислової безпеки та зниження рівня виробничого травматизму. Медінвестпромсервіс на постійній основі проводить масштабну роботу з навчання персоналу. Днями підприємство підписало меморандум про співпрацю зі Східним міжрегіональним управлінням Державної служби з питань праці на один рік, щоб проводити сумісні дії у напрямку підвищення безпеки. Спасибо большое. Главная цель цього меморандуму – це охорона праці, промислова безпека на підприємстві, на підприємствах Медінвестхолдинг. Цель совместной работы в вопросах уменьшения травматизма и культуру, промышленную культуру поведения на предприятиях. Мы пропонуем, и я думаю, на основании этого меморандума мы будем делать совместные проверки, чтобы совместно с керівником определить направление, узкие места. І у цих напрямках, щоб ми добилися гарних, безпечних умов труда. Ми готові співпрацювати, ми готові з вами совместно отримати умови труда, знижати ризики виникнення производственного травматизму на нашому підприємстві. Це допоможе нам зі сторони подивитися на наші проблеми. І це хороша програма, яка буде розвивати умови труда, повищати безпечність наших співробітників. Такий меморандум передбачає надання консультативних послуг підприємству, спільні аудити та проведення аналізу. Ми завжди працюємо відкрито, як компанія, як в цілому підприємство Медінвест. І їм буде зрозуміло, як ми ведемо свою діяльність, які ми інвестиції вкладаємо, що ми плануємо міняти. Так і нам буде зрозуміло, какие требования предъявляются к нам, какие изменения в законодательстве сегодня нас ждут. Анжела Волонець, Микола Козін, Маріупольська служба новин.